Дарма витратили кошти на незаконну переправу. Неподалік рубежів з Молдовою прикордонники затримали 9 порушників. Трансфер в сусідню країну спланували 2 буковинців. Своїх клієнтів з 5 різних областей України організатори відшукали за допомогою месенджеру. Після чого вивезти чоловіків з України вирішили 2 різними автівками. За свої послуги горе-бізнесмени попросили від 4 до 6 тисяч доларів з людини. Однак подорож не вдалась. Легковик з порушниками зупинили поблизу кордону з Молдовою. Наразі організаторам схем загрожує кримінальна відповідальність.